Що буде завтра, питають люди, чи жити варто, чи краще буде, чи не погасне в житті надія на мир та щастя і довгі літа. Шукайте Божу стежинку правди і не хвилюйтесь, що буде завтра, йому довірте всі дні тривог. Що буде завтра, що буде завтра, завтра знає Бог. Лукають люди у цьому світі, шукають щастя і довголіття. Чають мать.